Да, снимать. Да. Видео мои будут? Да, я... Не, видео. Так. Вот оно надо нажимать, может, да? Це червону кнопку треба нажати, да? Ні, воно вже йде. А, вже йде. Так, все, давайте будем підводити підсумки змагань. Третє місце в категорії до 60 кг зайняв Яринчук Андрій. Категорія до 60 кг. Друге місце зайняв Корнігмен Скорик Іван. Це йде в категорії. Переможцем категорії по 60 кг став Осип Ваш, Павлін Пай, Кучень Вазовського. Давайте на постамент. Іван Скорик закрив категорія. Категорія 60+. Третє місце. Туринський Олександр. 67,5+. Вже. Це одразу на місце сховай, нам нагадає. Друге місце Хамдан Омар. 65 кг. Ти подкажеш? Так. Перемога наш, ми тішимо всі діс, а вгородимо всіх. Максим, можеш оставатись на місці, так. Так. Третє місце Абсолютка, Скорик Іван. Абсолютка юніор. Так. Можете йти по кухам. Друге місце в абсолютному косі Смар. Подожди, перше треба кубок ждати. Та перший не обігаєш. А, це в категорії? А в якій? Це за абсолютку. А яка категорія? 60 і 67. 60+, 60-. От кому побігти? Прорішайте, ну, типа. 4 у нас, взрослий теж не буде йти, юнік йти. Давай, все, закупки потім, давай. Косі клад, другий місць. Де Вадовський? Вадовський, твій Влад дуже такий швидкий, абсолютку не отримав ні медаль, ні кубку від Василя Богдановича. Передає. І переможцем став Новгородько Максим. Макс, слушай. Поднимай кубок і Я
перезвоню. Тут подожди трошки. Ні, недовго. Точно не знаю. Ну, вже закругляємо. Нагороджую. Я приїдам самоліт. Ну, годинку може, максимум. Дівчата приїхали. А що ти? Тішина, наші не змагалися. Ага, доводили в абсолютному. Третє місце Коломійчук Ольга. Коломійчук Ольга в місті не тіше. Вставай там, де вийшов. Давайте, да. Друге місце – Іжицька Оксана. Перше місце – Косик Людмила. Ура! Я медалі не чіпаю, от він друге місце. От є, дивись, оце я буду відложити. І оце, оце на такі поставлені. Наш папчик. Да. Відкрита категорія, категорія, то ми проводили до 90-90+. Третє місце. Здобніков Олександр. Вже страшно стало. Це то еті, так? Так, 95 кілограм. Так, категорія. Раз, порадується сьогодні в Фейсбуці. Ну, звичайно, що ставимо. Так, друге місце. Вітаємо. Надівай. Правильно написано. Переможцем категорії став Рубан Михайлов. 90 кілограмів. 255. І кубок. Який? Медаль. Ні, це що категорія? Любої з цих виграти. Я самого більше. Ті, це більше чи що? Більше це типу за саме гайдуть. Ну зараз поділимося. Зараз. Чи такий зараз? Почекай. Так, категорія 90+. Третє місце я завоював. Без грамоти, але з медалі на був награждання. Третє? Так. Друге місце Кортнеш Сергій. Немає у нас перемоги вітання. І переможцем став Колосов Артем. І абсолютно Кордаш Сергій у нас третє місце абсолютно зайняв, тоже передамовся. Друге місце Колосов Артем. Это уже от него, от его и платы, или там, да. Приехал, замонтировал. Переможцем наших змагань став Рубан Михайлов. По коефіцієнту Білса 180. А що зовсім небагато, програв 30. Ну, стоп. Так, що? Кубок, медаль, перше і так, получається це косик, а це все, так. І зараз по категорії ще. Все.
Кому мені далі ще із категорії? Ми наградили Михайла 90, ми наградили 90+, до 60+. І Загородько Максима наградити нам. І Посіка Влада, який вже... Ну раз ти здесь, то вибирай кого. І ми проводили в серпні чемпіонат «Всім жимо», обладнання, яке ми виграли, нас допомагали нам два спортсмена, здобуту з Олександром, за активну участь, підготовці, проведення турніру силових і силових. Спасибо, Саш. Те, що обіцяли тільки через півроку. І Шемперчука Сергія, нашого екофарма, коли давно теж виграли. Я те, що ми говорили за цим. А кому це часу? Ні, так. Оксана ж нам там допомагала. Оце вони, так. Ну, ти писав. Давай. Хочеш каяву. Що, може, за мене фото? Так, обов'язково. Там розвивавки, які тебе. Це наша Оксана. Вітаємо, спасибо за допомогу. Дякую. Да. Що, загальне фото давайте. Там. Можна розбирати.